Вітаю, з вами автоадвокат Дмитро Ігнатов, і зараз я вам розповім про те, яка відповідальність наступає за керування транспортними засобами у стані сп'яніння або за відмову і проходження огляду на такий стан. Отже, яке покарання передбачено законом за таке правопорушення? Така відповідальність встановлена статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення і полягає в обов'язковому накладенні штрафу в розмірі 10 200 гривень з позбавленням права керування строком на 1 рік. Але по закінченню річного терміну після фактичного відібрання водійського посвідчення і набранням законної сили постановою суду по цій справі, водій може відновити своє право керування лише після повторної здачі іспитів. Отже, яким чином застосовується покарання по цій справі? Як стало зрозуміло, таку справу розглядає лише суд протягом 3 місяців з дня складання протоколу. Звісно, постанова суду першої інстанції може бути оскаржена в апеляційному порядку протягом 10 днів. Постанова апеляційного суду є остаточною і оскарженню не підлягає. Якщо ж суд першої інстанції не виносить постанову протягом 3 місяців з дня складання протоколу, то він зобов'язаний закрити провадження по даній справі і не має права встановлювати винність чи невинність особи за вчинення відповідного правопорушення. Тобто не застосовується ані штраф, ані позбавлення права керування. За які саме дії наступає відповідальність за статтею 130? Перший – це керування транспортними засобами у стані сп'яніння, алкогольного або наркотичного, або в разі вживання лікарських препаратів, які знижують увагу та швидкість реакції. Або ж другий варіант – це відмова від проходження огляду на такий стан. При цьому відповідальність наступає лише у разі керування транспортними засобами, в тому числі і мопедами, і мотоциклами. Керуванням вважається, навіть якщо особа зрушила з місця. Але якщо в ході справи з'ясується, що особа не керувала транспортним засобом, то відповідальність не наступає. Який встановлений порядок проходження огляду на стан сп'яніння? Стан алкогольного сп'яніння визначається поліцейським на місці на його вимогу в разі виявлення ним відповідних ознак сп'яніння. Такий огляд проводиться на місці за допомогою алкотестера Драгер шляхом його продуття, і в разі якщо результати тесту будуть більшими ніж 0,2 проміле, то відповідно поліцейський складає протокол. Якщо ж водій відмовляється пройти огляд на стан сп'яніння на місці на вимогу поліцейського або не згодний з результатами такого тесту, то він направляється до найближчого медичного закладу для проходження огляду на стан сп'яніння. При цьому особа має бути доставлена до такого медичного закладу не пізніше, ніж через 2 години після виявлення підстав для такого огляду. Якщо ж водій відмовляється пройти огляд і на місці, і в медичному закладі, то відповідно поліцейський складає протокол за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння. При цьому відповідальність така ж, як і за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Процедура огляду на місці здійснюється обов'язково в присутності 2 свідків одночасно. Однак порушення такої процедури тягне за собою недійсність такого огляду. І відповідно особа не може бути притягнута до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння або за відмову від проходження огляду на такий стан.